Жителька Донеччини Юлія Шубіна переїхала до Тернополя 2 тижні тому. Сюди перевезла й свого 5-річного сина Максима. Живуть в орендованій квартирі. Жінка розповідає, день, коли розпочалася війна, запам'ятала на все життя. 24 лютого я не спала, а почула дуже гучний зрив, і подзвонив мені чоловік і сказав, що почалась війна. Син проснувся десь в 6 ранку і побачив, як збираю я речі, і сказав: «Мама, ми нікуди не їдемо, бо ми залишимось на небесах». Я злякалась, в мене сльози. У їхньому будинку не було укриття, тому Юлія разом з сином і чоловіком переїхала до свекрухи, де був підвал. У нас погано працювала сирена, потім налаштували. І я, коли спускалася, я всім сусідям кричала: «Тривога!», що всі бабусі повиходили, бо вони не чують. І у них телефони старі, у них немає цього приложення, вони не знали. Тривога! Тривога! Пошли. Бувало вночі, коли дитина злякалася дуже. У мене є відео, він дуже злякався, його трусила, його всі сусіди питались заспокоювати. Смотри. Це ігра така. Виїхати з Донеччини Юлія вирішила, коли поруч з будинком, де вони жили, впала російська ракета. Біля нас це депо. Коли вибух був, красне таке піднялось вогонь. Це дуже страшно. Дитина злякалась. А він перший побіг до дверей в підвал. Коли я до цього його: «Синок, пішли». Чоловік Юлії залишився у Слов'янську. Жінка каже, там він захищає місто. Дуже за ним скучила, дитина теж скучила. А в мене є навіть відео, де він підбігає к телефону і думає, що я розмовляю з татом, і кричить: «Папа, я тебе люблю». Жінка у Тернополі продовжує свою улюблену справу – блогерство. Каже, у соціальній мережі TikTok у неї понад 160 тисяч підписників. Зараз такий у мене період, коли я переходжу на українську мову. Але багато хейту в мою сторону. Десь я, може, неправильно говорю. Десь ге в мене така гарна, як вони кажуть. Це 10% хейтерів. 90% це люди щирі, добрі, які мені допомагають. Юлія розповідає, найголовніше зараз для українців – триматися разом. Зараз важливо не сваритись між один одним, а підтримувати. Ми незалежна країна. І країна – це від самого серця. І якщо ми будемо підтримувати один одного, ми здолаємо ворога. Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, і за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. І чекаю, Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Мені просто нема гасів.